Думаю, на що мені був той блонд, але вже час не повернути. <гум> да. лишились змиритися. Так, да, цікаво. А, а де, от ну, що ти можеш порекомендувати людям, які тільки починають блог? Де брати ці ідеї? Бо часто ми, мої учні в мене питають 10 сторіз в день, Вася, ти що? Це мало, це взагалі нічого 10 сторіз у день. Як, як робити 40, розкажи? Лін, треба... Знімайте все, що відбувається навколо вас, знімайте себе, розказуйте щось, показуйте. Це елементарно, ну, щось відбувається в тому дні, ви ж не просто лежите на ліжку. Навіть на ліжку можна робити контент. Ну от не маєте щось зняти, зніміть щось під музику, зніміть Тік-Ток, потім закиньте якусь фотку, я не знаю, розказуйте все. От... Знімайте там 40 сторіс в день. Ну, полюбе два з них три людям сподобається. Дивіться, на які сторіс більше люди відповідають, які отримують більше реакцій. І полюбе можна знайти ту істину, що людям, що твої аудиторії заходить, і знайти, що тобі подобається знімати. Бо якщо нічого не знімати, ну а як ти будеш знати? Просто да. знімати все. Я, я не фільтрувала, що я знімала. Потім воно вибудвує. Зараз я знаю що. Ну, що я спі хочу закинути, що мені треба зняти, а колись, ну, поки ти не маєш досвіду, ти не розумієш. Ну, коротше, просто починати. Кенеш, щось робити, поки ти нічого не робиш, а думаєш, а що мені зняти, а як би то, а як би сьо, А чи зараз ще можна це добити щось, можна завжди, просто треба щось робити. Клас. А на що в тебе більше за все реагують? Якісь там, не знаю, топ-дві, топ-три теми? Тебе велика аудиторія, і люди може впізнають десь себе. Насправді це дуже смішно. Мене завжди є дуже багато там тіктоків, де з мене сміються, що Юля Верба це постійно реклама. Дивіться, яка кофточка, дивіться, який чехольчик, дивіться, як хтось то сьо. Але коли я закидаю огляди. Одягу, речей в магазині, вдома. Люди прям дивляться. Мені завжди навіть друзі пишуть Юля, в тебе е, такі огляди, а я не знімаюся професійними фотографами, нічого такого. Я просто вдома беру телефон, знімаю 10 однакових сторіс. Нічого я дивлюсь, пишуть: нічого я до кінця дивлюсь ці сторіс. Ну не знаю, ну отак. Є енергетика. Отак я вибудувала свою аудиторію, що вони люблять дивитись рекламу. Кайф, це от мене називають отакі от блогер, блогер реклам. І люди це дивляться. Кайф. Тому, напевно, ну класно реагують на рекламу, дійсно, я помічу. Ну, це щастя, мені здається. коли знімаю сторіс без реклами, перегляді набагато менше. Прикинь? Бо Я не знаю, це реально феноменально. Реагують гарно на це щастя. ...на стосунки. Звичайно, це завжди тема, яка піднімає перегляди, але я ніколи так не афішую, нічого хайпового не роблю спеціально. На подорожі класно, реагують, ну, бо це цікаво. Та, ну на все. Ну Мені здається, що це щастя, коли блогера реагують на рекламу. А в того там, хто не знає свої курси, продає, продає там, реагують на його прогріви.